Доброго вечора. В ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Підлітка, якого уразило струмом в Арбузинському районі, перевезли до Миколаївської обласної клінічної дитячої лікарні. Четверо бійців 36-ї бригади морської піхоти загинули на сході України. Сьогодні о 15-й годині хлопця, якого вдарило струмом в Арбузинському районі, доставили до Миколаївської обласної дитячої лікарні. Він залишається у вкрай важкому стані, говорить головний лікар Олександр Пліткін. Реанімаційна бригада обласної дитячої лікарні працювала з пацієнтом в Южноукраїнську. Прийняли рішення доставити хлопця до Миколаєва. Тут вузькопрофільні спеціалісти, які надаватимуть допомогу. На момент надходження хлопця у нього спостерігався опіковий шок, ниркова та згодом поліорганна недостатність. Помічається ожоговий шок, почечна недостатність, множинні ушиби, травмування. Взагалі стан дитини вкрай важкий. На теперішній час усі доктора, комбустіологи, травматологи, хірурги, реаніматологи займаються ліченням дитини. Несмотря на те, що стан дитини край важкий, ми все ж надіємося, що ми допоможемо дитині. Поліція порушила справу відносно батьків травмованого хлопця. Речниця Нацполіції Олена Бережна каже, відомості за вказаним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. За статтею 166 Кримінального кодексу України це злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною. Це за фактом наслідків стосовно батьків, що призвело до тяжких наслідків. Санкція цієї статті передбачає покарання від обмеження до позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Подія сталася 5 липня, близько пів на четверту вечора. Два хлопці, 14 і 16 років, полізли на електроопору, аби зробити селфі. На висоті 25 метрів старшого підлітка вдарило струмом. Він з найвищої платформи впав на другу та зачепився ногою за металевий каркас. Другий спустився до нього і весь час знаходився поруч, але нічого сам зробити не зміг. Аби спустити підлітка з електроопори спеціальним обладнанням, залучали автопідіймач. За допомогою рятувальної мотузки зачепив підлітка і таким чином спустив до автопідіймача саме у люльку. Опустивши хлопця донизу, де чекала швидка медична допомога, відразу після надання першої допомоги підлітка було транспортовано в Южноукраїнську міську лікарню до реанімаційного відділення. Катерина Балієва, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Сьогодні близько 11 ранку поблизу населеного пункту Павлопільщина на Донеччині загинули четверо бійців 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Інформацію підтвердив командир окремої бригади морської піхоти Андрій Гнатов. Відео з його коментарем розмістили на сторінці у Фейсбук операції Об'єднаних сил. Від одного зі спостерігачів на позиціях в районі населеного пункту Павлополь надійшло повідомлення про порушення противникам умов перемир'я і зафіксовано було з доповіді спостерігача вибух, ймовірно, СПГ-9 або міни 82-го калібру. Після уточної інформації, коли він просунувся по ходу сполучення до місця вибуху безпосередньо, він на місці вибуху виявив 4 військовослужбовця, які від мінно-вибухових травм, ознак життя на момент його прибуття, це приблизно через хвилину, ознак життя вже не подавали. Було організовано евакуацію особового складу, посилено спостереження, вивчення всіх обставин, які призвели до загибелі військовослужбовців. На місці підриву виявлено вирву, характерну для розриву артилерійського боєприпасу, але звукові обставини, які вивчились, показують, що, скоріш за все, міна була переобладнана таким чином, щоб її запуск відбувався без застосування самого міномета.
Договір з компанією Sunset Auto, яка напередодні парламентських виборів встановила лавки з надписами «Сан Санич», укладено 5 серпня. Про це у своїй відповіді на запит кореспондентів Суспільного повідомив голова адміністрації Центрального району Олександр Береза. В листі йдеться. Рішенням від 26 липня 2019 року виконком міськради затвердив перелік об'єктів, що фінансуються з державної субвенції, та доручив адміністрації Центрального району придбати лавки для благоустрою прибудинкових територій. Зокрема, вказані вулиці Проспект Героїв України та провулок Парусний. Сума – 195 тисяч гривень. Ми перевіримо інформацію на сайті «Прозоро». На Проспект Героїв України та провулок Парусний адміністрація Центрального району замовила 24 лавочки за 187 тисяч гривень. На суму 195 тисяч гривень 25 лавок по проспекту Центральному, вулиці Адміральській, Колодязній, Чкалова та Фалеївській. Послуги адміністрації Центрального району надає фірма, якій один рік – Sunset Auto. На сайті «Прозоро» оплата здійснена 11 червня і 4 липня, тобто до того, як відповідне рішення прийняв виконком. В офіційному листі Олександр Береза відповів – договір з компанією укладено 5 серпня. Нагадаємо, Миколаївська місцева прокуратура номер 1 Миколаївської області відкрила справу відносно зловживання службовим становищем Олександром Березою, головою адміністрації Центрального району. Приводом для позову стало нібито зловживання владою та агітація за одного з кандидатів на виборах до Верховної Ради. Про це йдеться у витязі з єдиного реєстру досудових розслідувань. У Центральному районному суді Миколаєва розпочали розгляд апеляції фігуранта справи Оксани Макар Євгена Краснощока. За словами обвинуваченого, під час слідства на нього тиснули правоохоронці. Суд мав переглянути довічне ув'язнення присудженого чоловіку у 2012 році. Засідання розпочалось зі звернення обвинуваченого та його захисту. Просили перенести засідання для детальнішого ознайомлення з матеріалами справи. Прошу перенести розгляд карної справи і надати можливість ознайомитися з матеріалами справи, щоб доповнити наявну заяву для обґрунтування. Суддівська колегія такої необхідності не побачила. У березні 2019 року, після написання звернення, Євгена Краснощока перевезли до Миколаївського слідчого ізолятору з виправної колонії в Новгород-Сіверському Чернігівської області. Ви не дали можливість доповнити матеріали заявами і судовим відділом. Причому це не вперше робиться. Коли я зробив запит на копії матеріалів до Європейського суду, вони також відмовили без обґрунтування. Право на захист було порушено. В основі вироку знаходяться експертизи, які носять сумнівний характер. Євген Краснощок у своїй заяві вказав, що відносно нього під час слідства здійснювався моральний та фізичний тиск з боку правоохоронців. На засіданні була присутня і мати загиблої Оксани Макар. Він хоче на свободу? Його б'ють, а він що робив 7 років тому? Не пам'ятаєш, що ти робив 7 років тому? Тиск. А в мене 2 інсульти було. Суд пішов у нарадчу кімнату. Через півгодини присутніх знов пустили до зали засідань. Прокурор довів учасникам процесу свою точку зору стосовно апеляційної скарги. Суд прийняв рішення, що воно було необґрунтоване, тому відповідно йому у задоволенні цієї заяви було відмовлено. Ми погоджуємося з цим рішенням. Нагадаємо, 10 березня 2012 року Оксану Макар на покинутій будові в Миколаєві з опіками 55% поверхні тіла знайшов миколаєвець Олег Найда. Дівчина була в свідомості і розповіла, що напередодні її напоїли, зґвалтували і намагалися вбити троє чоловіків – Євген Краснощок, Максим Присяжнюк і Артем Погосян. Чоловікам оголосили підозру. 29 березня 2012 року Макар померла в Донецькій лікарні. 27 листопада 2012 року Краснощок був засуджений до довічного ув'язнення, Присяжнюк – до 15, а Погосян – до 14 років у в'язниці. Апеляційна інстанція залишила вирок без змін. У Миколаєві розпочався період цвітіння амброзії. Чим небезпечний цей різновид бур'яну та чи бореться з ним міська влада, дізнавалися кореспонденти Суспільного. 29-річний Сергій Ярмоленко – житель Миколаєва. 7 років тому вперше звернув увагу на алергічну реакцію на амброзію. У мене насморк, заложеність носа. У мене нежить, закладеність у носі, дихати дуже складно. Минулого року, припустимо, я почав задихатися, тобто це якісь астматичні напади можуть бути.
Чоловік говорить, через пилок від амброзії змушений щорічно ходити до лікаря. Втім, ефект від лікування не тривалий. Для мене це місяць ада. Для мене це місяць пекла, особливо коли вночі ти прокидаєшся і тобі нема чим дихати, тобі нічого не допомагає, тобто ця задуха, це повна задишка, це реально місяць пекла. Так я відвідую алерголога, але знову ж таки лікуюся симптомно. Від алергії на амброзію однаково страждають як діти, так і дорослі, каже міський дитячий алерголог Вікторія Яцишина. Протягом дня до лікарки звертаються 50-60 людей. На алергічні захворювання в світі страждає до 30-40% населення. Найбільше виявляється пилкова алергія або полінози, які пов'язані з цвітінням відповідних рослин, і вони дають загрозу не лише для нашого регіону, а й для інших країн. Світова статистика дає від 10 до 30% хворих, які страждають на поліноз. В нашій країні ця статистика практично не проводиться в зв'язку з тим, що алергічний рініт з диспансерної групи вилучений взагалі. Якщо дивитися по кількості населення, яке звертається за допомогою до алергологів, то можна сказати, що кожен третій, четвертий житель міста Миколаєва має алергічні захворювання, пов'язані з цвітінням рослин. Особливо це спостерігаються важкі форми в серпні-вересні місяці, як серед дітей, так і дорослих. Єдиний спосіб боротьби з амброзією, який має довготривалий ефект – виривання бур'яну руками, говорить Вікторія Яцишина. Це єдиний метод, який дає нам довготривалий ефект від того, що не буде виростати нові рослини. На жаль, гербіциди, які використовуються в багатьох країнах, не дають такого відсотку, вони являються не досить хорошими, не дають 100% знищення рослин, і рослини пристосовуються до них. Інші методи, як випалювання, тому подібне, теж не дають ефекту. Тому що пилок амброзії може знаходитися в ґрунті до 45 років і прости через 45 років. Сергій Ярмоленко каже, у Миколаєві алергену рослину не знищують. Ну, ви хоча б раз. Ви коли-небудь бачили, як у нас у місті якісь комунальні підприємства виривають цю амброзію? Я особисто ніколи не бачив. Більш того, мені дуже цікаво. Напевно, якісь же гроші виділяються і на догляд за парками, яких у нас дуже багато, і на боротьбу з тією ж амброзією. Куди всі ці гроші йдуть? Мені особисто, як жителю Миколаєва, хотілося б до копійки це побачити. Мені здається, нікуди вони не йдуть. Десь вони осідають. Володимир Степанов, Сергій Куропятник, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. В управлінні екології департаменту житлово-комунального господарства говорити відмовилися. Нина камерсекретарка Ірина Атаманюк повідомила, до кінця тижня мають придбати засіб, призначений знищувати амброзію. Майбутні студенти неохоче йдуть вчитися на аграрників та інженерів, натомість вибирають міжнародні економіку та право. Міністерство освіти підбили перші підсумки вступної кампанії. За словами очільниці Лілії Гриневич, найбільше бюджетних місць цього року розподілені на спеціальності, пов'язані з інформаційними технологіями. Бо фахівців саме в цій галузі не вистачає. На таких факультетах і найбільший конкурс. Наприклад, за даними міністерства, на факультет публічного управління і адміністрування на одне бюджетне місце претендували понад 47 абітурієнтів. Розповіла Лілія Гриневич і про інші популярні серед вступників спеціальності. Серед гуманітарних спеціальностей це все-таки право. Також велику популярність має все ще економіка, міжнародна економіка і медицина. Ті, хто не склав іспит, зможуть скористуватися додатковою сесією. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам гарного вечора.